8 грудня 1978 року народився американський актор та модель Єн Сомерхолдер. Своє ім'я Єн отримав на честь письменника, який розповів світові про Джеймса Бонда – Яна Єна Флемінга. Коли Єн навчався у 5 класі, мама запропонувала йому заробляти на життя, працюючи моделлю, адже вона мала низку знайомих на цій ниві. І Сомерхолдер уклав трирічний контракт із агенцією Форда у Нью-Йорку. Хлопчик щодня мав 2 або 3 зйомки для журналів і телереклами. Паралельно він навчався далі, переважно заочно. Дебют актора відбувся в клубній сцені кінострічки «Чорне і біле», але цю сцену вирізали. Пізніше був фільм відомого Вуді Аллена під назвою «Знаменитість», але і там роль Єна також довелося вирізати. Перша основна роль Сомерхолдера у фільмі «Молоді американці». Звичайно, особливого успіху ця роль акторові не принесла, але зніматися в серіалах він не припиняв. Проривом у кар'єрі Єна, про який заговорили всі, стала одна з центральних ролей у серіалі «Щоденники вампіра», де він зіграв підступного і спокусливого вампіра Деймона Сальваторе. Дівчата всього світу закохалися в красення вампіра. Але незважаючи на образ свого героя по серіалу, в житті Єн Сомерхолдер мало що має спільного з Деймоном, не беручи, звичайно, до уваги гарну зовнішність, а особливо незабутній погляд.